Лукашенко сказав, що він не хоче бути посередником. Я з ним також зустрічався. І ми це питання, ну, так, в якійсь мірі також обговорювали. Він сказав, що він заявляє, що з території Білорусі не буде загрози і ніколи загроза не піде з білоруської території. Але коли це питання виникало, він сказав, що він не може тут бути посередником.